Як ми почнемо обговорювати політичні моменти можливих кадрових ротацій, я пропоную послухати ще експертну оцінку роботи уряду з економічної точки зору, адже саме цим і має опікуватись Кабмін. Ігор Мазепа, голова інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вечір добрий. Добрий вечір вам. Чи поліпшуються умови для бізнесу, інвестиційний клімат, власне, все те, що пріоритетами своєї роботи називав Гончарук, пріоритетами роботи свого Кабміну? Ви, як експерт цієї сфери, поясніть там, будь ласка. Ви знаєте, тут є змішані тенденції, фактори, які впливають на роботу уряду. По-перше, ВВП дійсно росте. Росте не такими темпами, як хотілося би, і як декларував сам Гончарук, але воно дійсно росте. Єдине, що з цього приводу можу сказати, що воно росте, на жаль, не завдяки тому, що виробництво у нас росте, або з'являється якийсь там доданий продукт, а тому, що споживання просто люди більше заробляють грошей. Гастарбайтери переводять гроші з-за кордону в Україну, і ті, хто залишилися, тут витрачають трохи більше, з одного боку. З іншого боку, таких чітких, якихось зрозумілих, великих речей, на жаль, цей уряд не зміг досягти. Частина відповіді на це питання – це те, що, в принципі, в уряді майже або дуже мало, або майже немає практиків, які були б націлені на результат. Більшість міністрів, замів, вони звикли жити і працювати по презентаціях, які дуже-дуже часто не мають нічого з реальним життям. Пане Ігоре, а є таке, за що можна похвалити цей Кабмін? Наприклад, що зроблено, що ні? Ну, звісно, є. Наприклад, це перший Кабмін, при якому уряд перейшов від щорічного бюджетного планування на трьохрічне, наприклад. Це перший Кабмін, який реалізував, на мою думку, дуже вдалі проекти по концесії двох портів. За 25 років ніхто не спромігся до цього. Це перший Кабмін, який врегулював більшість проблемних питань з точки зору надання дозволів на використання надр. А тепер всі надра йдуть через чисті прозорі конкурси. І ще можна перерахувати дуже потужний список, по суті, доволі не можу сказати приватних, але вузьких моментів, але які дуже-дуже важливі в кожній сфері. Зрозуміло. Але скажіть, от зараз, чи можна, чи варто міняти прем'єра, на вашу думку, якщо ми дивимося на це з огляду на співпрацю з західними партнерами, зокрема МВФ? Так чи ні? Ви знаєте, це може дати якусь затримку, але вона не буде довгою, якщо новий уряд і новий прем'єр не буде призначений. Недовго часу займе на призначення. Зрозуміло. Пане Ігорю, дуже вам дякую за фаховий коментар. Ігор Мазепа, голова інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал», був з нами на прямому зв'язку.